У Луцьку відбувся 18-й футбольний турнір серед медійників. Змагання започаткували ще у 1998-му. Вже наступного року вони стали міжнародними. Останніх 4 роки турнір носить ім'я колишнього очільника області Бориса Клімчука. Ми завжди раді, що пам'ять про нашого тата живе не тільки в наших серцях, в серцях близьких йому людей, але й так для широкого загалу. Це вже 4-й рік ми проводимо. Дуже приємно бачити знайомі обличчя. Вже тут такі зустріч старих друзів проходить. Приємно бачити, що нові додаються в цьому році. Вон ще й молодь підтягнулася. Лише я хоч хотілося б, щоб це свято жило і надалі. Організатори турніру кажуть, що завжди переслідували дві мети – тримати журналістів у гарній фізичній формі завдяки постійним тренуванням та спілкування з колегами. Цікавимо це, як вони живуть, як живуть наші журналісти за кордоном, наші друзі, якими вони темами цікавляться. І так само вони цікавляться, як ми живемо ми, як живе Україна. Цього разу до Луцька не приїхали поляки та литовці. Однак міжнародний статус таки зберігся завдяки білорусам, яким, на відміну від колег з ЄС, усе вийшло. Ну, я все второй раз в Луцке, но в любом случае, если вернулся, значит все хорошо. Значит, понравилось первый раз, надеюсь, понравится и во второй. А здесь у вас весна, здесь у вас футбол, здесь у вас очень интересный какой-то центр и пример того, как можно сделать из советского завода нормальную какую-то штуковину. Саме білоруські гості святкували перемогу. Другими були господарі свята. Команда господарів поля. Бронза у збірної волинських журналістів.